Автомобілем до ратуші знову зась. Заїзд на площу Ринок обмежать з 13 червня. Таке рішення ухвалили в мерії. Нагадаємо, у травні підприємець, який обслуговував першу паркувальну зону, відмовився надавати свої послуги. Відтак влада дозволила на невизначений термін безкоштовно заїжджати і паркуватися всім охочим. Та посадовці кажуть, що нині там зупиняються надто багато автівок. Я був сам свідок, як заїжджають уже грузові, як навіть маршрутка заїхала Франківськ-Лумач під ратушу. Тобто, це трошки неприйнятно. Кухарук, ти контактна особа з поліцією. Завтра за 15:08 перекриваєш все. Обмеження заїзду здійснюватиметься згідно окремого рішення, яке нещодавно ухвалив виконком. Це до того часу, поки влада не оголосить новий конкурс на обслуговування паркомісць. А поки контролювати в'їзд автівок з вулиці Старозамкової буде муніципальна варта спільно з поліцією. Наша роль інформативна і шлагбаум не наш. Водіям доводимо до відома про те, що є знак, що туди заїжджати не можна. І я сподіваюся, що спільно з поліцією ми цих водіїв все-таки будемо туди не пускати. Право на вільний заїзд до ратуші матимуть мешканці прилеглих будинків та спецтранспорт. Коли саме визначиться новий підприємець для обслуговування ділянки, поки невідомо. Але в мерії вже працюють над новим конкурсом. Пройдена процедура громадських обговорень даного проекту рішення як регуляторного акту. І після проведення всіх, скажімо так, візових і погоджень всіх структурних підрозділів, буде винесено проєкт рішення на розгляд виконавчого комітету. До речі, за словами чиновників, у вересні правила паркування у місті будуть ще суворішими. А все тому, що міська влада отримає повноваження у разі порушень залучати евакуатор. За попередньою інформацією, цим опікуватиметься саме муніципальна варта. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.